Іван Бутняк, головний режисер обласного театру «Ляльок» і гостем програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас, Іване, в нашій студії. Доброго дня. Вже всі знають, що в обласному театрі «Ляльок» виник конфлікт. Зараз будемо говорити про те, звідки насправді все почалося, чому все почалося, про причини бунту. Власне, я тебе ще представляю режисером обласного театру «Ляльок», проте ми вже знаємо, що ти звільнився, так? Ну, на сьогодні написана заява на ім'я директора, він її прийняв, і з 1 лютого цього року я вже припиняю свою діяльність в театрі. От, а тепер глядачам розкажемо, чому. Будь-який конфлікт, він виникає, коли стикаються якісь інтереси. І в будь-якому колективі, він не може колектив бути одноманітний. Колектив у театрі не складається тільки з акторів. Наприклад, якщо в нашому театрі «Ляльок» близько 50 працівників, акторів тільки 11. Тобто це, відповідно, велика меншість, так. А всі мають свої інтереси. І зрозуміло, що театр повинен там заробляти кошти. Це абсолютно вірно, що він є комунальне господарство, він має витрачати ті кошти на якесь самообслуговування, всі. Але якщо це театр, а це не є просто назва ресторану чи магазину, так? Тобто це є якась установа, яка передбачає вже якусь функцію, тобто люди приходять туди, щоб побачити виставу, і вони її там бачать, тому що це театр, то він не може з'їжджати з цих рейок в художньому сенсі. І оскільки інтереси, які представляють саме оце художнє наповнення в театрі, представляв саме я, як головний режисер, тому що, звісно, бухгалтер не переймається тим, як чи вийшла роль, чи донеслася надзадача вистава до глядача. Тобто в них є свої інтереси. В кожного є свої, у нього свій світ. Інша справа, що коли якось перевертається світ в якійсь структурі, коли головним театрі не виникає саме вистава, саме актор як особистість в театрі, і яка має розвиватися, яка має доносити через сцену до глядачів свої думки, а не в подібних конфліктах, то тоді щось йде не так. І як кожен конфлікт, він не виникає з порожнього місця. Тобто навіть якщо якась вибухівка вибухає, хтось її туди має встановити, довести, прослідкувати, щоб вона була сухою, і здетонувати вона повинна від чогось. Так само в даному випадку виникла така обставина, яка просто поставила таку точку, яка не дозволяє вже йти далі, ускладнюватися якимось таким конфліктним стосункам. А саме в даному випадку в нас трапилася така історія, коли приватна особа фізична замовила просто виставу театру на день народження своєї дитини. Її бажання зрозуміло. Чи раніше таке було, і чи ти вважаєш це нормально? Ні, за моєї пам'яті жодного разу такого не було, тому що театр наш дуже часто гастролює, навіть забагато, порівнюючи з іншими аналогічними театрами в інших обласних центрах. Але вистави гралися в дитячих установах освіти, тобто в школах, в дитячих садках, в таборах відпочинку. І жодних таких приватних обслуговувань не траплялося. І, на мою думку, звісно, такого не може бути, навіть якщо це є в якихось доісторичних нормах і законах ще радянських, які переведені були і просто опечатані і продовжили свою дію в роботі театру, вони мають бути переглянуті. І дуже дивує, коли зараз країна так голосно заявляє про якісь реформи, а театру вони ніяк не можуть доторкнутися, ніяк не можуть вони розробити всі ці щодо зміни і цієї театральної діяльності, і в сфері культури. Це відбувається, якось воно все пливе. Одні жаліються, що немає коштів, і тому нічого не роблять, інші нічого не роблять, тому що немає коштів. Тобто всі все однаково. Але є в театрі, кожному є творчі особистості, які в театрі саме для того, щоб, тобто я для того, щоб робити вистави, щоб слідкувати за художнім рівнем театру. І зовсім не для того, щоб робити вистави на догоду там якоїсь дитини з заможної родини, яка може, мені здається, що хороша аналогія, це якщо дитина в такій сім'ї зранку прокинеться і скаже, я сьогодні не хочу йти до школи, тату, подзвони директору, хай прийшла вчительку сюди.
І вона в рамках своєї роботи, він підніме всі документи, що вона... Або медику скажуть, піднімуть клятву Гіппократа, скажуть, ви ж повинні слідкувати за станом здоров'я. І він... Вийшли. Для цього існують інші якісь структури, які надають відповідні послуги. Хай вони цим займаються. Театр має плекати якісь... Це перш за все мистецька установа. Не просто виховна, розважальна, не просто комунальне якесь господарство, яке обслуговує глядача в місті, в області. Це звучить дико на сьогоднішній час. Але, Іване, дехто в колективі мав зовсім іншу думку, так? Ну, я того й кажу, що колектив не є одноманітна маса. Це як в меню, є різні страви. І гірчиця з десертом не можуть бути в одній тарілці. Так само я зрозумів, що я не в тій тарілці, що я не хочу, щоб моя творчість виверталася в таку лінію. Хто був проти? І, власне, як ти гадаєш, ну, хочу трошечки, можливо, розповісти, що ж насправді було зсередини, так, звідки оцей конфлікт почався. Тобто, виходить, що одні були за те, щоб виступити, так, інші зовсім проти. Звичайно, так. І хто мав мати основне вирішальне слово в цій ситуації, як ти гадаєш? Ну, вирішальне слово, так як і склалося, взяв директор, який підняв всі відповідні закони і уточнив, що це не порушує норми якогось там такого-то числа, такого-то порядку, все згідно цього. Можливо, треба підходити до питання з того, як ці норми діють і чому їх не показується колективу. Тобто я прийшов на роботу, наприклад, я не приходив на таке, не підписувався, як говорять. Ніхто, тому що в театрі, ну, щоб ви розуміли, в кожному колективі є, наприклад, професійна спілка. І голова професійної спілки, він повинен там, має якісь бути посередники в театрі. В театрі «Ляльок» Чернівецькому голова профспілки – це заступник директора. Тобто він, звичайно ж, в кожному конфлікті представляє інтерес директора. Він не може вирішити. А це ми зараз розглядаємо якусь таку сильну конфліктну ситуацію, яка сталася, і яка почала зачіпати якісь творчі принципи. А буває ще ж багато-багато таких дрібненьких, про які не хочеться говорити в ефірі, які хай залишаються з ними. Але вони також траплялися і дуже часто, і не вирішувалися. І мені здається, що так, як і сьогоднішня влада, наприклад, вона обіцяє зміни, але хоче, щоб це робилось тихенько, щоб нікого не зачепили. Так само, як і в нас на зборах вчора представник нашої влади резюмував, що не треба виносити сор із ізби. Звичайно, це мудрість глибока, але не можна жити в смітті, коли воно не дає дихати. Не можна зробити якісь зміни на краще, не можна прибрати будинок, не винесши це сміття. Як? Звичайно, що є різні люди, є якісь прагматики, є консерватори, є радикали. Режисер не може бути ні консерватором, ні прагматиком. У мене є якісь... Я провокую глядача, якимись темами я закликаю. Навіть якщо це дитина дивиться виставу, ми ніколи не робимо виставу заради розваги. І того для мене болісно, щоб така вистава приїжджала в розважальний центр серед столів, серед піци, під кока-колку і розважала діток в якійсь там в сценарії шоу-програми. Не зі мною, на жаль, так. Ну, як я розумію, в принципі, треба було поговорити з усіма акторами, з вами, звичайно, як з режисером, так, сказати, що така пропозиція є. Як ми будемо реагувати на неї? Як ви гадаєте? Можна просто поспілкуватися, так, вияснити, що ж думають працівники театру? Ну, річ в тому, що є різний клімат в різних колективах. В даному випадку в нас він не завжди узгоджений в зв'язку з тими попередніми речами, які розповідав і профспілка, і це все. І коли йде якимось наказом... Чому люди так ускладнюють собі життя? Тому що люди живуть ще Радянським Союзом. З нього важко вийти, коли ти в ньому народився, ти в ньому прожив, ти керуєшся тими принципами. І ця савдеп'я переслідує. Вони шкодують за тією дешевою ковбасою. І вони живуть тими якимись порядками, якимось виконанням плану, якимось не вистачає п'ятиліток і досягнень, і перевиконання, і дипломів. Я коли на якомусь заході представники чи профспілки, чи театру, чи приходять як на кожен захід представники влади і витягують якийсь диплом, мені просто стає вже
Тому що ці папірці якось вони символізують оце їхнє відношення. Тобто ось диплом, подяка. Грамота, відзнака. Це називається лицемірство. Тому що насправді, навіть якщо з такого говорити про якісь економічні кризи і те все, порахувати по Україні, скільки до Дня театру буде видано цих таких похвальних листів, подяк і грамот акторам та діячам театру, то це в спільності за ці гроші можна зробити хорошу виставу. Мушу вас питати, ціна питання, скільки обіцяли за цю виїзну виставу? Ну, наскільки мені відомо, 1500 гривень. Це є така мінімальна ціна, це 100 квитків, 15 гривень виїзний квиток, тобто квиток вистави на виїзді театру. Це, наскільки пояснювали і от на зборах, і на пленерці керівники, що приватна особа візьме 100 квитків, тобто там свій договір. І це все трактується по-різному і все можна якось просувати. Тим більше, якщо є на що опертися в якихось папірцях. Але якщо немає на що опертися тут і тут, тоді папірці не можуть допомагати. Папірці тоді до якогось місця це... Вам говорили, куди ті гроші мали би піти? Ну, в принципі, це не зобов'язані пояснювати ні режисеру, там, керівництво театру, воно займається своїми справами, воно розподіляє ті кошти, це не обов'язково. Ну, тут важливо, ви ж мали виїздити, так, в робочий день чи в вихідний день. Якщо вихідний, то важливо пояснити. Ні, неділя є робочий день, але це ми мали відіграти на стаціонарі виставу, і спакуватися. І додатково поїхати ще кудись. Ну, не додатково, театр інколи грає по кілька вистав. Але, звичайно, це потребує певного моменту організації. Тобто актор повинен відновити голос, він повинен прослідкувати за костюмом. І ці моменти, от які, про які ще не говорив, також дуже слабка частина Чернівецького театру, тому що... Дуже часто в цій гастрольній діяльності умови ті, в яких грають актора, просто смішні. Тобто вони не відповідають не просто якимось робочим нормам і як це має бути. Вони якось навіть опускають взагалі сприйняття. Втрачається і художній рівень вистави, тому що на виїзді може проходити вистава в якомусь спортзалі брудному, в якійсь сільській школі, чи в коридорі, як в школі на Роші, я не пам'ятаю номер, чи просто в якійсь їдальні, столові, і, чи на вулиці біля дитячого садка, тому що там хтось це, там тіс, ну якісь такі умови, які дуже опускають художній рівень вистави. А в театрі виходить, що тільки головний режисер, по-перше, і несе відповідальність за художній рівень вистави, і тільки я плекаю це, тому що хтось переймається коштами, хтось планами, хтось галочками, хтось якимись ще речами, аби бути зранку до вечора і щоб бути на цій планеті. Але є людина відповідальна за організацію виступів? От, власне, так, от треба слідкувала за всім цим, що ви говорите. Ну, звичайно. Тільки справа в тому, як відносити до цієї відповідальності. Є адміністратор на виїзді, в даному випадку це заступник директора з організації глядача «Чайка» Василь Степанович, який, на жаль, і мені підтвердить будь-хто з акторів, не завжди проявляє себе хорошим організатором такого процесу. Тому що це дуже тонкий процес. Інколи діти, глядачі на виїзній виставі можуть себе поводити не зовсім, ну, є хулігани діти, є різні. Це треба слідкувати, це треба дивитися, це треба знати параметри вистави і на якій сцені вона виставляється, і чи взагалі-то сцена. Це треба дійсно організувати, щоб було рентабельно, тому що якщо театр інколи в нас, а такі випадки в нас часті десь приїжджає і кілька глядачів сидить в залі, одинокі діти, ти не розумієш, наскільки зусиль, тому що зіграти виставу – це велика затрата енергії. І ти їдеш в некомфортному, комфорт взагалі неумісне слово, до цього транспорту, на виїзд, трясеся близько там більше 50 кілометрів. Потім граєш одну виставу, другу, третю, без обіду, тому що я відшпуємо швиденько назад. І я дивлюся на акторів, я так само вихідець з акторів, я знаю, як це переніс на собі. І зараз я ще продовжую за сумісництвом працювати актором. І мені подобається грати вистави, але для цього потрібні певні умови. Не може, актор має... І цим має перейматися, в першу чергу, керівництво театру. Тому що від цього залежить якість того продукту мистецького, який театр доносить до глядачів.
Іван, у вас є питання до виїзних вистав, так? А щодо театру як закладу, є питання? Там умови, які створені? Мені здається, що питання, в першу чергу, глядачів. Тому що дуже часто на мою адресу переходили такі питання, і зверталися люди, і знайомі, і незнайомі, чому в театрі холодно. А щоб ви розуміли, ми репетируємо, це зараз ми і подавали листи до професійної спілки, на сцені було 10 градусів, це коли на вулиці було 0, тобто при 10 градусах, а робота з лялькою, це ювелірна, це як у музикантів, ти працюєш, тобі не може бути холодно, при тому, що це порушує різні норми, а бувало і ще нижче, ніж 10 градусів. І біда в тому, що ті люди, які могли би щось зробити, які зобов'язані таке робити, вони не мають тієї позиції, тому що це треба мати внутрішнє професійне бажання і якусь етику і гідність, щоб брати і вирішувати, аніж сказати, що немає на це коштів, не подобається, не працюйте. Так, це не вирішує проблеми. І ми, закриваючи на щось очі, в якомусь холоді, робимо виставу, граємо, якось ті глядачі, то вони в фоє на раночку роздягнуться, їм там жарко, потім вдягають шуби, отак сидять в залі, простуджуються, потім мені знайомі якісь скаржаться, Іване, ти запросив нас на виставу, дитина прихворіла, а чого у вас так, а того, що там якась котельня, якісь міціонери не допалюють, і все, хтось завжди винен. І, на жаль, це притаманно дуже українцям, чи що, я не знаю. Івана, я знаю, що у вас спеціальність, так? Режисер лялькового театру. Угу. Наш обласний театр ляльок – це ваш єдиний у вашому творчому житті? Тобто, де ви працювали, саме ляльковий театр? Чи у вас є з чим порівняти? Ну, я здобував освіту в Харкові, в університеті мистецтв імені Котляревського, на кафедрі театру анімації, як за спеціальністю режисер театру ляльок. Оскільки в нас в Чернівцях єдиний театр ляльок. І коли я з Харкова повернувся до Чернівців, я ті творчі процеси, які тоді відбувалися за тодішнього художнього керівництва, мене не захопили. Я знайшов себе в драматичному театрі імені Ольги Кобилянської, там провів цікавих 2,5 роки. А потім ситуація змінилася, я був запрошений тодішнім головним режисером театру «Ляльок» на посаду актора з подальшим, як і трапилося, з працевлаштуванням на посаду головного режисера. Але режисер – це не є посада. Тобто це не обов'язково сидіти в м'якому кріслі. Можливо, і в всіх театрах «Ляльок» в Україні така ж подібна ситуація. Я не можу знати, як за всіх, тому що я знаю дуже хороші обласні театри ляльок, в яких ми були, які були організаторами міжнародних фестивалів театрів ляльок. І ми були, це, наприклад, Закарпатський театр ляльок, Бавка, які, ну, ти відчуваєш відразу атмосферу творчу, ти розумієш, що тут, там якась кипить творчість, що там головні в театрі не вахтери, а актори. І там якісь процеси, і глядачі туди заходять, там тепло, там комфортно, як і має бути. Тому що яку б виставу ми не зробили гарну, а якщо холодно, глядач не хоче прийти наступний раз. І тим більше наш театр, наприклад, чесно кажучи, я ще не бачив такого запущеного в господарському відношенні театру. Він весь в тріщинах, він якийсь неремонтований, він весь... Йому близько 200 років, але виглядає як середньовіччя всередині. Тобто там... Запущений, хочете сказати. А це можна прийти подивитися. Це я не констатую якісь такі невідомі для громадськості факти. Хто був в театрі «Ляльок», він оцінював. І так само і мені так сумно кивали. Ой, страшненько, у вас холодненько. Ой, смердить у вас у фоє. Я кажу, я художній керівник, я займаюся виставою. І мені так само... І те важко робити, коли холодно і немає робочих якихось таких норм. А ті речі, на жаль, не відносяться до мене. На те й відповідні служби, які мають дивитися, якось слідкувати за театром. Хоч я і припиняю свою роботу, я все одно закликаю батьків міста якось втрутитися, тому що в цей театр приходять маленькі чернівчани, і тут в них складається ота думка про театр, яка потім залишиться на все життя. Тому що я, беручи досвід роботи з драматичного театру імені Ольги Кобилянської, я знаю, що таке ошатна зала, що таке красива завіса,
І я знаю, наскільки це робить уже таку передісторію тієї вистави, яка будеться. Таке мусить бути в театрі «Льок». Діти не повинні мерзнути і не повинні піддаватися іншим незручностям під час перегляду вистави. Це недопустимо. Мені здається, що ці питання мають вирішувати дорослі. Ті дорослі, які мають сміливість щось дійсно вирішувати в цьому житті. Як гадаєте, Іване, ви пішли з театру, так? Там ще є сміливці в колективі? Я гадаю, що всі люди сміливці. Головне, щоб проявляти цю сміливість в правильному напрямку. Не для з'ясовування якихось конфліктних ситуацій, не для образ, не для якогось там рукоприкладства. Тобто сміливість, вона має бути в якійсь життєвій позиції, в тому, що ти робиш, для чого ти живеш, куди ти робиш кожний крок. Це не може бути, тому що кожен українець може випити 50 грам, і він вже дуже сміливий, він може критикувати владу. Хоча я завжди, коли в театрі заходили якісь розмови про нинішню владу, нашу країну, я кажу, наш театр – це і є маленька така модель зі своїм президентом, зі своїм прем'єр-міністром, зі своїми громадянами. Якщо ми не можемо зробити лад і зробити, повести театр на краще, то як ми можемо говорити про країну в цілому? Можна звинувачувати, але потрібно біля себе зробити це все. А ситуацію в театрі я б дуже легко охарактеризував. Хто бачив фільм, російський фільм «Тупой і жирний заєць», бо хто не бачив, він може подивитися. Там історія, яка трапилася, ну, нафантазована, чи, хоча, як там казано, на основах реальності, а я зараз розумію, що дійсно є такі реальності, то в цьому фільмі «Тупой і жирний заєць» там можна дуже побачити майже аналогічну історію, яка трапилася зі мною в Чернівецькому театрі «Ляльок». Іване, я знаю, що були заплановані поїздки, так, гастролі, вони відбудуться? Зокрема, і за кордон? Цього року в нас мало бути дуже багато подій. Сподіваюся, вони відбудуться, чи якісь інші навзамін них. В нас передувала в квітні поїздка до Польщі на фестиваль «Схід-Захід», але оскільки разом зі мною з театру йде і актор Антон Сисюк, який є учасником цієї вистави, і вистава, яка створена мною як режисером, хоча вона є власністю театру, але вона не може вже мати тієї структури і не може відновитися для того, щоб з'їздити на фестиваль такого рівня. Тому я гадаю, що театр, який вже 20 років нікуди не їздив, а, на жаль, знову-таки нікуди не буде їздити. Я маю на увазі закордонні якісь престижні фестивалі, а не такі обмінні гастролі з сусідніми. Я вам поставлю особисте питання. Не важко було звільнятися? Ну, мається на увазі написання самої заяви. Ну, і розуміння самого процесу, що ви вже йдете з роботи, ви не будете щодня ходити до театру «Ляльок». Ну, я повторюся, що… Як глядач можете ходити. Якщо там буде тепло. Я гадаю, що… Як я казав, режисер – це не є посада. І тому, звільняючися з якоїсь посади, з певних обов'язків, в мене звільняється дуже багато часу, і моє творче натхнення може перевестися просто в інше русло. І хто знає, я от годину тому переглядав випадково промову Стіва Джобса перед якимись випускниками якогось там вузу. І він розказував про всі його звільнення, і який це крок вперед після того йде. І в мене зараз вже голова тріщить задумами, і так само тріщить телефон з пропозиціями. Я гадаю, що це буде тільки на користь. Ну, це прекрасно, тому що я знаю, що скептики скажуть, то Америка, а це Україна, і в Україні не так багато. Так, якщо ти в Україні втратиш державну зарплатню, це буде дуже важко пережити. Іване, спасибі тобі за щиру та відверту розмову. Нагадаю, Іван Бутняк, головний режисер обласного театру «Ляльок», був гостем програми «Чернівці сьогодні». Дякую, що дивились. До зустрічі. Thank you.